звати Оля, і я шию маски. В цьому допомагає моя доця Анна. Нещодавно ми переїхали до Львова із Миколаєва. Чоловіка перевели по службі, і ми, власне, усі разом переїхали. І тільки переїхали, почався карантин. Як і усі свідомі українці, ми слідкуємо за подіями в країні, слідкуємо за ситуацією. Тут триває наш процес виробництва. За час карантину ми виготовили вже більше 10 тисяч захисних екранів. Також наша команда інженерів працює над розробкою апарату штучної вентиляції легень. Також ми зараз друкуємо різні перехідні клапани для інших майстерень, які теж розробляють апарати штучної вентиляції легень. Всім привіт! Мене звати Тетяна Кім, я дизайнер одягу, власник ательє і викладач у власній школі крою та шиття. Живу і творю у місті Кривий Ріг. Взагалі, коли почався карантин, я вирішила, що це найкращий час для відпочинку. Для того, щоб провести цей час зі своїми дітьми, оскільки зазвичай я багато часу проводжу на роботі зранку до вечора. Але коли знайомі почали один за одним звертатися пошити їм маски, я зрозуміла, що в країні катастрофічно не вистачає масок. І тому зараз ми відшиваємо багаторазові маски для обличчя зі 100% бавовни. Запропонувала своїм дівчатам організувати роботу таким чином, щоб ми не порушували вимоги карантину. Дівчата працюють у себе вдома, я працюю у себе тут в ательє сама. Зробили пост у Фейсбуці, де чесно написали: якщо маєш фінансову змогу купити маску, приходь, купуй. Якщо не маєш такої можливості, приходь, бери її безкоштовно. Якщо маєш тканину, але не маєш змоги пошити маску, приходь, ми пошиємо маску тобі безкоштовно з твоєї тканини. Люди, які купували партію масок, наприклад, 50 масок купували, лишали її у мене на мій власний розсуд. Тобто люди довіряли мені, і це дорого коштує, коли людина тобі довіряє. І перша партія, 25 масок, пішла родинам, в яких виховуються діти з синдромом Дауна. Друга партія пішла родинам, де діти аутисти. Потім родини, чиї рідні загинули в АТО. І зараз ми вже відшиваємо маски бійцям. Ми маємо в наявності також і багаторазові комбінезони, також є і голубі, і сині. До них набір дають також бахіли. Ми складаємо їх по можливості, скільки по замовленню, більше і менше. 3, 5, 10, потім маркуємо коробки і відправляємо замовнику. Матеріал, 2 шари мікроволокна граматурою 30 грам і 1 шар мікроволокна граматурою 60 грам на метр квадратний. Світлана Львівна, скільки ми накроїли штук за тиждень? За тиждень ми накроїли 10 тисяч. 10 тисяч. Так, ми нашим цехом можемо шити 1 тисячу масок в день. Це наша команда по виготовленню захисних щитків. Це моя дружина Лариса, моя донька Антонія і Банячок. Але Банячок нам не дуже допомагає, він більше нам шкодить. Першим ділом це треба зняти таку захисну плівку з самого захисного скла. Сьогодні ми вже виготовили більше 300 захисних щитків. Це все буде відправлено по цілій Україні, а також по області. І хочу вам сказати, що таке виробництво дало змогу нам забезпечити майже всіх івано-франківських медиків, які зараз у прямому контакті з пацієнтами, які мають підозру на коронавірусну інфекцію.
В баночці є 100 мл. «45 мл гліцерину, 18-20 ефірної лавандової олії. Просто ось так він потім собі настоюється. От принцип роботи ось такого диспенсера або ось такого теж дуже просто. Просто кілька разів треба прокачати. Кілька разів потиснули на руку і все. І антисептик уже у вас на руках. Як соціальний підприємець я займаюся пошивом і розробкою речей для передчасно народжених дітей, тобто для дитячих реанімацій. Ось такі масочки ми шиємо для лікарів, а також для маленьких діток. Такі масочки вони є трислойні, вони мають 2 захисні всередині шари і 1 зверху яскравий, для того, щоб піднімати настрій, якщо вони працюють у дитячому відділенні. Дякую за увагу. До побачення. Пока. Команда Rotary Луцьк з міста Луцьк презентує програму по пошиттю та роздачі багаторазових масок для найбільш вразливих верств населення. І я також долучаюся до цієї програми. Маленькими кроками йдемо до великої перемоги. Будьте здорові і бережіть себе. Ми запустили з колегами ініціативу «Кава для медика». Ідея полягала в тому, що чим побільше залучити малого бізнесу до підтримки медиків і лікарів. Так як малий бізнес дуже обмежений в фінансах і зараз на межі виживання, але в кожного бізнесу, в кожній кав'ярні, підприємства, і магазини і так далі, є запас продукції. І наша ініціатива була в тому, щоб поділитися оцим запасом з медиками. Для цього ми сконтактувалися з перевіреною організацією, в нашому випадку це був Червоний Хрест Україна, і домовились про те, що ми частину нашої продукції передаємо їм, і вони розподіляють її на станції швидкої допомоги в місті Києва і до Олександрівської лікарні, де зараз найбільше саме знаходиться хворих на коронавірус. Мене звуть Аня, і я живу у Дніпрі. Працюю тут випусковою редакторкою локального журналу про культуру. Цей журнал називається «Куст», і незважаючи на кризу, яка особливо зачепила культурну сферу, наше медіа продовжує жити. І ми зробили проєкт, який допоможе медикам нашої області. Це сайт, на якому можна зробити внесок у благодійний фонд КІДу і за це отримати унікальний архів розмальовок від класних художників з Дніпра. Нашій редакції дуже важливо говорити про те, що культура – це не мистецтво заради мистецтва, що вона може вирішувати і соціальні проблеми. І я думаю, нам зайвий раз вдалося це довести. Після пандемії у світі дуже сильно зміниться ставлення до волонтерства. Зараз стільки людей підключилося до спільної справи, що просто питань, а навіщо тобі це, а чому ти робиш це без грошей, стане набагато менше. Кожен з нас має прийняти вибір, прийняти рішення, чи вийти на вулицю, чи залишитись вдома, чи критикувати, чи просто допомогти. Ми прийняли рішення допомагати тим, що ми можемо. На зібрані кошти і на базі ресторану «Клеопатра» ми готуємо обіди, які відвозимо в лікарню. Також ми закупляли невелику кількість, це було біля 1000 штук масок, які теж роздали в лікарні. В данный момент я занимаюсь координацией направления психологической поддержки волонтерского движения StopCovid.ua. Обучаем психологов-волонтеров вместе с кризисным колл-центром, который был организован при Майдане. Мы сейчас обучим всех наших волонтеров в кризисной консультации, и дальше про боно эти же психологи будут продолжать сотрудничать с кризисным центром для того, чтобы помогать им отвечать на горячие звонки.
Ми сьогодні нарешті підписали договір з великою українською компанією страховою, якою застрахували медиків швидкої медичної допомоги і інфекційної лікарні. І сьогодні він вже вступає в силу, цей договір, набирає чинності. І ми застрахували медиків на лікування від COVID-19 на 3 місяці. Тобто, якщо медик захворіє, він одразу може отримувати ліки в аптеках, не витрачаючи свої кошти, до 25 тисяч гривень. Так як більшість наших бізнес-активностей перейшло в онлайн-формат, вивільнилось трішки фізичного часу і просто взяли та почали допомагати лікарні. Перші речі ми почали робити з логістикою лікарів, далі почали допомагати в забезпеченні різними засобами. І наразі ми продовжуємо. Дуже крута ідея допомагати зараз тим, хто умовно на передовій. Це лікарям і медичному персоналу. Плануємо розмістити на наших сайтах доставок таку позицію, як піца на году лікаря. Єдине, що для того, щоб це було все законно, нам потрібно укласти угоду з благочинним фондом. Зараз відгукнувся фонд «Крила надії», щоб ми ті кошти перераховували благочинному фонду, а він відповідно закуповував на ці кошти страви. Ми заплатили більше, ніж 9 лікарень. Підприємців до 20 – це точно. Кожного дня ми забезпечуємо мінімум 10 обідів на кожну лікарню. Мені здається, що в такий час для країни кожен має знайти десь те, в чому він може бути корисний, так, хтось працює і робить так, щоб наша економіка не зупинялася. Хтось вдома виховує своїх дітей, і це також важливо, але ми вирішили, що ми будемо допомагати медикам. Фонд «Рідні» об'єднав бізнес. У них є кілька бізнес-партнерів, які за допомогою своїх фінансових ресурсів дали змогу купити обладнання для лікарень. У зв'язку з карантином. Руки дуже странно виглядять отак. Ні. Ні, нормально? Да. Може лучше так, як ти? Без різниці. Давай, чим ти займаєшся на карантині? Розкажи людям. Та давай вже кажи. Давай заново. Зараз у зв'язку з карантином я багато їм, багато сплю та багато працюю. Під час карантину я створив сервіс «Підвези медика», який знаходиться за адресою cometa.in.ua. І його завдання, в принципі, просте – це допомогти медичним працівникам дістатись до своїх робочих місць. День життя волонтера продовжується. Це у нас 240 масочок і 35 захисних закритих окулярів для медиків. Ранок в будні починається зазвичай десь о 6-й. Буває раніше. А ось, наприклад, зараз субота і сьогодні ранок почався о 7-й з розвезення медиків на роботу і з роботи, кого як, хто з доби їде, хто навпаки. Найголовніше робоче місце – це насправді мотоцикл, тому що саме на мотоциклі волонтери мотохелпи реагують на швидку допомогу. Саме на мотоциклах ми перевозимо компоненти донорської крові. Саме на мотоциклах ми навіть перевозимо медичних співробітників. І це вже 12 років. Компанія «Авіс Україна» компанія займається прокатом автомобілів і лізингом автомобілів. Відповідно, є свій автопарк. Коли почався карантин, ситуація з коронавірусом, звісно, чим ми могли допомогти, це своїм транспортом. Тільки закрили метро, ми вже зрозуміли, що треба допомога, що лікарі не зможуть дістатись на роботу. І ми почали включатись, ми впродовж кількох днів організували свій автомобіль. Всі працюють віддалено.
в офісі нікого немає. В цьому місяці придбали 5 апаратів штучної вентиляції легень з Німеччини і замовили 2000 захисних костюмів для наших лікарів. Також ми віддали наші офісні 3D-принтери в одну з майстерень фабрикату. Вони друкують безкоштовні захисні екрани для лікарів. От. На масове тестування на коронавірус направлений проєкт United for Health, який організований Львівським IT-кластером. Львівський IT-кластер – це асоціація, яка об'єднує майже 100 IT-компаній у Львові, і наша компанія є її активним учасником. Амбітна ціль – 100 тисяч тестів провести протягом найближчого часу. Зараз ми закупили 20 тисяч тестів, також закупляємо наступних 20 тисяч тестів, ще інші благодійники вже закупили десь таку саму кількість. Я думаю, ми дуже скоро наближимося до нашої цілі. Питання, яке торкається кожного в світі, так, в тому числі наших клієнтів. Тому кожна країна з цією проблемою зараз сам на сам. І той, хто більш мобілізований, це хто має більшу здатність до об'єднання, хто має більшу довіру один до одного, це і переможе, власне, в цій складній ситуації. Як соціально відповідальний проєкт розробили портал, на якому можна швидко відслідковувати потреби. Бізнес може долучатись до цієї ініціативи. Це веб-портал, який допомагає консолідуватися бізнесу та волонтерам і бути залученими до того, щоб, можна сказати, переконвертовувати якісь негативні настрої або паніку в якісь конструктивні дії. Харківський IT-кластер разом з ком'юніті, разом з відповідальними IT-компаніями стартував проєкт IT for Life. По-перше, проєкт IT for Life – це допомога медичним закладам і забезпечення їх найнеобхіднішим обладнанням для діагностики та лікування хворих з COVID-19. Ми об'єднались і створили платформу, яка отримала назву «Бізнес Дніпра проти коронавірусу». Учасниками платформи вже було зібрано 2,5 мільйони гривень, на які частково ми закупили та передали до опорних лікарень захисні халати, окуляри, медичні маски, респіратори, захисні щітки, бахіли, шапочки, антисептики та декілька кисневих концентраторів та пульсоксиметрів. Соціальна ізоляція погано на всіх нас впливає, це стрес. І до того ж люди почали бути менше довіряти один одному. І водночас з'явився якийсь зв'язок. Тобто всі люди зараз зв'язані однією проблемою, і це всіх єднає. Зараз найбільш уразливими групами людей є медичні працівники, і саме тому наша нова ініціатива, як це сайт з порадами та інструкціями щодо того, що і як робити під час пандемії, він в першу чергу напрямлений на людей, які хочуть захистити себе, і в ньому також багато інструкцій для медпрацівників. Коли я почала розповідати про те, що я допомагаю бідним, відгукнулося дуже багато моїх друзів і знайомих, які почали допомагати мені. Вони готують обіди, вони пакують, вони допомагають грошима, вони допомагають одягом. І мені лишається лише це все якось координувати і їздити на роздачі. В цьому, звичайно, є елемент ризику, тому що на кожній роздачі я контактую з кількома десятками людей, про стан здоров'я яких я нічого не знаю. Я дотримуюся всіх заходів безпеки, маски, рукавички, перевдягатися, коли я приходжу додому, тому що в мене маленькі діти, старі батьки, і, звичайно, потрібно дуже слідкувати за своїм станом здоров'я.
Мене звуть Женя Кравченко, мені 31 рік, і я співзасновниця ініціативи Макітра, яка розробляє стратегії залучення волонтерів, членів, людей до громадських організацій. Знайомтесь, це Сергій. Він наш штатний водій на час, поки ми організовуємо допомогу людям. Під час карантину ми об'єдналися з Українською православною церквою і небайдужими людьми і допомагаємо людям і сім'ям, які опинилися в скрутному становищі, і надаємо їм продукти першої необхідності. Коли ми допомагаємо іншим, ми стаємо трішечки, а то й дуже сильно щасливіші. А гарний настрій зміцнює імунну систему, тому ніякого ризику, а навпаки, ми ще й допомагаємо собі вижити в час кризи. Це моє робоче місце. Це мій улюблений куточок, де я можу спостерігати те, що відбувається на вулиці. Спостерігати, як люди, наприклад, деякі все ж таки мають змогу гуляти. А ми тут працюємо і насолоджуємося нашою роботою. Який активно долучається до збору, та я сподіваюся, на цьому тижні ми закриємо проєкт на 1,5 мільйони гривень та будемо робити. Це буде круто. Скажи, будь ласка, а куди це буде проєкт направлений? Що вони будуть закупляти? Там 6 лікарень, там Жашків, Чернігівська область. Та ми будемо закупати аналізатор крові до Жашкова, а потім захисні костюми, респіратори та інший захист для лікарів. Тобто захист, так, все-таки? Так, клас. Привіт, мене звати Наталка, родом я із села Тарасівка Полтавської області, а останні 10 років проживаю у Варшаві. Українці без кордонів – це діаспорна мережа, в рамках якої зараз я разом зі своїми знайомими організовуємо збір коштів серед діаспори на потреби українських лікарів. І всю свою допомогу ми зосередили на потребах малесеньких лікарень. Тобто ми передаємо допомогу передусім у малій інфекційній лікарні, які знаходяться у віддалених районних центрах. Привіт! Мене звуть Остап Куркуна, мені 32 роки, а це Марко, йому скоро буде рочок цього місяця. Я сам з України, я народився і виріс у Львові, а вже останніх 10 років живу постійно в Сан-Франциско, в Каліфорнії. В 2013-2014 роках тут громада в Сан-Франциско дуже активно підтримувала Майдан. І як результат цієї підтримки разом з кількома однодумцями, волонтерами ми заснували неприбуткову організацію, яку назвали «Нова Україн». І відтоді ми вже займаємося такою волонтерською діяльністю. Зі спалахом коронавірусної інфекції в Україні та в всьому світі ми почали збирати кошти для придбання захисного обладнання для лікарів в лікарнях по всій Україні. Це таке обладнання, як рукавички, халати, окуляри, бахіли. Надзвичайний прогрес власне з фандрайзером від Нова Україн. Ми зібрали всього за тиждень більше ніж $30 000. Це 800 плюс донорів. Це валідація підписання контрактів з 3 партнерами в Україні. Наразі ми співпрацюємо з такими містами, як Львів, Івано-Франківськ та Київ. Але наш партнер, один з наших партнерів – це Пацієнт України. Вони мають волонтерів і свій нетворк по всій Україні, тому що наша мета – це допомога у всі регіони України. Мене звати Олег Карпенко, мені 30 років, і я працюю в фонді «Повернись живим». Було визначено, що ми будемо проводити тестування визначеної категорії осіб безпосередньо на лінії зіткнення. В першому підрозділі за перший день я з моїм колегою протестували близько 150 військовослужбовців. Нами було закуплено захисні костюми, дезінфікуючі засоби, маски,
перчатки. Після першого етапу тестування, за даними лабораторії, не було виявлено жодного позитивного результату на коронавірус. Нам, як і в 2014 році, випала нагода в черговий раз доказати собі і доказати всім оточуючим, що ми сильна нація, і ми, якщо будемо згуртованими і відповідальними, ми зможемо справитись не тільки з вірусами, які активно поширюються світом, а і з Російською Федерацією, яка вже 6-й рік веде активні бойові дії на сході нашої держави. Тому мийте руки, не забувайте про свою армію і залишайтесь вдома. А ми разом з Збройними силами зробимо усе необхідне задля вашої безпеки. Слава Україні!